День перемоги почніть з Інтером. 9 травня о 7:00 початок телемарафону «Наша перемога». Зворушливі історії, які покажуть різні обличчя війни. Діти-герої. Кохання на фронті. Сім'ї, народжені війною. Учасники тих бойових дій у нашій студії. Репортажі з різних міст та країн. Хода пам'яті «Безсмертний полк». 9 травня. З 7 до 12 марафон «Наша перемога» на Інтері.